Головні питання, які ми розглядаємо, які ми виносимо на обговорення і по яким приймаємо рішення, це питання безпеки і забезпечення життєдіяльності. Що стосується питання безпеки? Ми всі з вами знаємо, що наше місто боронили, відстоювали наші добровольчі формування разом з територіальною обороною, Збройними силами України, які також деякі підрозділи, які були. Але головне наше навантаження під час оборони міста, це було на наші добровольчі формування, саме на тих людей, які одразу взяли зброю в руки, які 26-го, 25-го, 26-го вони організовували саме блокпости разом з нашими працівниками комунальних установ, нашими комунальними підприємствами, і всіма, хто приймав участь. І зараз у нас сформовані вже узаконені, сформовані добровольчі формування на рівні держави затверджені Сумською міською радою. І ми обговорюємо зараз також і відповідне їх фінансування, тому що ми розуміємо, що Збройні Сили України виплачують заробітну платню, а добровольчі батальйони цього не мають такої можливості. Тому було прийнято рішення сьогодні додаткове фінансування. Я просто хотів би сказати, що додаткове фінансування ще раз, щоб було виділено на виконавчому комітеті, щоб всі, хто заключив відповідні контракти і вступив до лав добровольчих формувань, щоб вони мали ці можливості. Тому що дійсно це велика кількість людей, і ми планували одну кількість, вона збільшена вдвічі. І сьогодні нам треба було приймати дане рішення. Що стосується в подальшому, ми також сьогодні приходили представники добровольчих формувань, ми з ними спілкувалися, були відповідні звернення, що в подальшому як буде в подальшому відбуватися фінансування. Тому що ми розуміємо, що війна не закінчилася, і зброю сьогодні ніхто не здає, всі залишаються зброєю, вона зараз, це є відповідний порядок, уже всі знають, як це повинно бути. Я не буду подробиці це розкривати, тому що я думаю, що всі розуміють, що це, я не хочу сказати, що це дуже секретна інформація, але ця інформація не для розголошення. Ну, можу сказати, що наша підтримка була і буде для добровольчих формувань, які будуть і були, і будуть в обороні нашого міста. Сьогодні було прийнято рішення про зменшення тарифу на вивіз твердих побутових відходів. Сьогодні було прийнято рішення про фінансування дофінансування, вірніше, правильно буде сказати, міського водоканалу. Я думаю, що всі електроавтотранспорту, я думаю, що всі побачили, що у нас під час складної ситуації з ізоляцією і окупацією у нас були проблеми і з постачанням запчастин, і з постачанням пального. От. Єдине, що якби можу сказати, що були проблеми також і з людським фактором, тому що не всі були готові і не всі погоджувалися виїжджати на ремонти під час бомбування і під час комендантського часу. Тому деякі мережі у нас просто працювали, знаєте, такі на рівні аварійного, передаварійного стану. І зараз нам треба це терміново відновлювати наші і комунікації. Я маю на увазі водовідведення, водопостачання, і також у нас і по транспорту треба відновлювати. Ну, ви знаєте, що яка трагедія у нас була на Роменській, і у нас зараз були декілька днів, два дні не ходили тролейбуси по Роменській, тому що кабель пошкоджений, тому що тролея пошкоджена, стопи пошкоджені. І ми зараз шукаємо можливості, де не закуповувати стопи, а, наприклад, на хіммістечку, на біля хімпрому, з тієї дороги, яка є поруч, там є стопи, які можна використовувати, ми там їх виймаємо і ставимо. Але все одно треба виділяти кошти на закупівлю відповідних запчастин, на оплату праці, тому що у нас комунальний транспорт працював не один тиждень безкоштовно. Ви пам'ятаєте, яке було прийнято рішення зразу з початку війни, щоб у нас транспорт, коли це було по безпеці, було можливо, щоб у нас рухався безкоштовно. І ми накопичували борги за електроенергію, по зарплаті. Ми зверталися до всіх, що почекайте, буде можливість, збереться виконавчий комітет, приймемо рішення і віддамо всі борги, і профінансуємо роботу в подальшому нашого комунального транспорту. На жаль, зменшена кількість транспорту, тому що у нас виведені з ладу, ну, просто, можу сказати, пошкодження під час обстрілів, артилерійських обстрілів, у нас пошкоджені тролейбуси, автобуси, біля 7 штук.
Також пошкоджений наш тягач, пошкоджений, який виконує важливу роботу. Тобто ці всі проблемні моменти треба вирішувати, і на сьогодні ми на це виділяли додаткові кошти, хоча надходження в бюджет сьогодні дуже малі, дуже складні. Наприклад, ми по дорогам ми не знайшли консенсусу, і ми відтермінували питання ремонту доріг, тому що вважаємо, що не то, що не на часі, треба і дороги ремонтувати, тому що є передаварійний стан доріг. Є такі дороги, якщо ви ввечері будете по темному їхати, і у вас погане світло, ви можете потрапити в аварійну ситуацію, це також наражає на небезпеку. Але це треба робити тільки виключно там, де сьогодні не можна не робити. Ремонтувати капітально будемо дороги після перемоги, після того, як будуть надходження в бюджет, як будуть можливості. Сьогодні у нас лікарні, сьогодні у нас освіта, сьогодні у нас діти, сьогодні у нас охорона здоров'я і здоров'я людей, і сьогодні у нас безпека. На перших наших, ну, як це і було з самого початку війни, ми ще тоді зрозуміли, що ми припиняємо все фінансування і думаємо тільки про безпеку, думаємо про те, щоб зберегти життя людей. Дуже важливе питання сьогодні у бюджетних пропозиціях було прийнято, це компенсація оренди житла, які сьогодні винаймають ті люди, які постраждали після бомбування на Роменській, на Веретенівці. Ми з людьми знайшли таку, дійшли до такого консенсусу, щоб їх не відселяти від гуртожитки, тому що є родини не по дві особи, а три, чотири, п'ять. І вони все ж таки хочуть і меблі деякі вцілілі свої забрати, в квартири поставити. Тому ми прийшли до такого рішення, що ми на рік приймаємо рішення до відновлення, до відповідних державних компенсацій, щоб вони мали можливість проживати в квартирах. Вони наймають квартири, ми компенсуємо саме кошти, які потрібно за це сплатити. Ми сьогодні кажемо про підтримку бізнесу, ми сьогодні кажемо про відповідні програми додаткові, які можна робити. Ну, нам сьогодні складно розробляти нові програми, тому що, знову ж наголошую, війна не закінчилася і сьогодні складно щось планувати. Але ми робимо відповідні плани, ми прогнозуємо сьогодні нашу зміну в бюджеті, про те, що я сказав, ми прогнозуємо сьогодні надходження в бюджет, але також ми плануємо розвиток бізнесу. Повернення бізнесу до роботи, допомогу бізнесу. От сьогодні ми прийняли рішення, так як воно було опрацьовано разом з нашими представниками рекламного бізнесу, які працюють на території нашого міста, яка вам потрібна допомога. Вони попрохали, щоб ми зробили відповідні пільги прийняли. І сьогодні ці пільги були для них підтримані, тому що у них сьогодні немає такого розвитку, немає такого бізнесу. Сьогодні більше у нас соціальна реклама, то ми такі, за умови, що вони приберуть всю рекламу, яка є старою, яка ще нагадує довоєнні часи, а там не все подобається сьогодні сумчанам. Ми сказали, що наведіть, будь ласка, порядок, і сьогодні підтримали також їм пільгу. І вважаємо, що на цей час дійсно треба весь бізнес підтримувати, шукаємо відповідні шляхи. Ми звільняємо від цих місцевих податків всі категорії бізнесу, всі категорії ФОПів. Шукаємо можливості співпраці з банками в майбутньому, приймаємо участь в обговоренні вже державної підтримки, державного розвитку. Нещодавно був проведений конгрес місцевих ініціатив за участі президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, і вже обговорювали відновлення післявоєнного будівництва зараз і розробка планів післявоєнного відновлення міст. Ми надали свої пропозиції щодо будівництва квартир, будинків, щодо будівництва інших мереж і об'єктів. Зараз це все також розглядається. Ну, це майбутнє, це дійсно плани, але це вже треба робити. Я думаю, що наступний виконавчий комітет у нас буде наступному тижні. Ми обов'язково його анонсуємо. Я думаю, під час розгляду цього виконавчого комітету питання будуть питання уже ремонту доріг, але я думаю, це мінімально і тільки поточний, не ямковий, а можна сказати, такі відповідними ділянками. І також буде питання розглядатися відновлення
матеріальної допомоги, відновлення будинків постраждалих під час обстрілів власників квартир і будинків. Тому що держава сьогодні виділяє кошти, ці 250 мільйонів, які були виділені, вони виділяють їх на суб'єкти критичної об'єкти критичної інфраструктури і на багатоповерхові будинки. У нас 30 багатоповерхових будинків пошкоджено. Вони будуть, на них будуть допомога надана з державного бюджету, а весь приватний сектор, я думаю, будемо ми допомагати рішенням виконавчого комітету Сумської міської ради. Будемо виділяти, шукати і виділяти кошти з міського бюджету. Як би не складно нам це не було, будемо заощаджувати на деяких видатках, які можна зараз навіть фінансувати в цей період війни, але будемо допомагати людям. Напередодні поминальних днів, коли будуть відвідувати кладовища люди, я звертаюся до всіх. Знаєте, ми обстеження зробили всіх кладовищ. Але я звертаюся до всіх, будьте все одно уважні. Слідкуйте за тими предметами, які вам невідомі, які посторонні предмети, як кажуть, які ви побачите, не чіпати нічого руками. Слідкувати за дітьми. Все ж таки, перебування рашистів, воно, ми бачимо по інших містах, воно несе велику небезпеку. І у нас багато небезпечних предметів, в тому числі і мін, і розтяжок, і різних предметів, підлаштованих з вибухівкою, вони знайдені на території нашого міста. Сьогодні працівники ДСНС кажуть про те, що можна безпечно відвідувати. Ми також про це кажемо. Ми будемо збільшувати кількість транспорту, ми будемо намагатися зробити всі можливості людям відвідувати, у кого немає власного транспорту, буде посилений рух транспорту. Знову ж буде на 45 станцію ходити через кожну годину наш комунальний транспорт. Ми також долучаємо приватних перевізників. Ми продовжуємо до кінцевих відповідно рух транспорту, кінцеві подовжуємо. На Баранівці, хочу, щоб всі зрозуміли, хто там ще не був, що там треба останній поворот вліво перед кінцевою зупинкою. Зроблена дорога для того, щоб можна було до центрального входу до кладовища доїхати. Цього тижня в Сумах побував з візитом президент Всеукраїнської асоціації футболу Андрій Павелко. Він вражений стійкістю громади міста і його оборонців. Суми були в облозі, але гідно вистояли і дали відсіч ворогу в перші найтяжчі дні війни. Хотів би подякувати місту-герою Суми, громаді цього міста, а також голові громади, це мер міста Олександр Миколайович, який для всієї країни зробили дуже-дуже важливий крок – це відстоювання наших свободи, нашої незалежності. І в самі такі тяжкі часи для нашої держави, саме місто Суми вибороли нашу перемогу першу. І я впевнений, що ця перша перемога додасть нам впевненості для того, щоб саме там ближайший час ми вибороли перемогу нашої держави і викинули цих рашистів з нашої території, звільнили всі наші міста. І обов'язково приклад Сум буде історією, якою буде завжди пишатись вся країна. Головна тема робочої зустрічі – відродження сумського футболу в мирний час. Розбудова наших команд, розбудова нашого молодіжного, дитячого, юнацького футболу. Дуже важливо, щоб сьогодні діти поверталися до мирного життя. На жаль, ми не можемо ще сказати, що в Україні мир і спокій, але будувати плани нам сьогодні вже потрібно. І те, що ми планували до війни, ми це зараз обговорили, це і будівництво стадіонів, це і відновлення футбольних майданчиків, це участь міста Суми в відповідних програмах державних, які ініціює сьогодні Федерація, Всеукраїнська федерація футболу. І наші місцеві лідери асоціацій футбольних були присутні міської і обласної. І я думаю, вважаю, що сьогоднішня наша зустріч, вона якби і потрібна, і має відповідний вже стати відповідним фундаментом на майбутній розвиток футболу.
Міський голова Сум вручив обом футбольним посадовцям почесні відзнаки за майстерність. Хотіли б сьогодні привітати іменинника, який сьогодні святкує свій день народження. Хочу вас привітати від цієї громади нашого міста, від всіх присутніх, від всіх нас, побажати вам щастя, здоров'я, все саме найкращого. Дякую. Не тільки спортсмен. Вітаю вас. Андрій Вікторович Прохорович, голова обласної федерації футболу, він отримав нагороду за свій фах, за своє відношення до роботи, до дітей, до молоді, до юнаків, до футболу, до змагань, до проведення різних турнірів і зборів. За це саме він сьогодні отримав від Сумської громади відзнаку за майстерність. Зірку за майстерність отримав і столичний гість. За майстерність в усіх справах і в футболі, і в управлінні, і в допомозі гуманітарній, волонтерській, яку зараз ви надаєте і нашому місту, і всім іншим містам, тому що коли мені сказали, що ви їдете в Краматорськ, наступне місто, то я думаю, це дуже і дуже сьогодні потрібно, і дуже важливо. Тому у нас в місті є така нагорода, вона започаткована декілька років тому за нашою ініціативою, щоб тим людям, які мають хист, майстерність, щоб вони були відмічені. Приємно, що ви відвідали наше місто. Нам сьогодні потрібна і допомога, і підтримка. На жаль, війна ще не закінчилася. І ми всі повинні розуміти, що сьогодні тільки згуртованість приведе нас до перемоги. Андрій Павелко обіцяє сумській громаді яскраве футбольне свято. Ця нагорода для мене дуже-дуже приємна. Впевнений, що і після війни ми обов'язково повернемо великий футбол в Суми і привеземо обов'язково і збірну, національну збірну України. І для мене це така аванс наших майбутніх перемог. Після перемоги нашої країни в мирні часи ми будемо саме через футбол повертати емоції, позитивні емоції, емоції щастя для діточок. Олександр Миколаївич, вам від української збірної. Дякую. І від українського футболу за мужність міста, за мужність всіх, да, громади, яка справжні герої, міста-герої, міста-героїв. Що вам дякуємо і тут від збірної. Це всім нашим сумчанам. Да. Вишиванка в дарунок міському очільнику чекатиме найважливішого для всієї держави дня. На парад вишиванок тепер у мене є найкраще. Ні, на парад. На парад. На парад перемоги. Сьогодні в місті Конотоп відбулася по-справжньому історичне пленарне засідання. Сьогодні були прийняті дуже важливі рішення для нашого міста, для підтримки наших Збройних сил і, зокрема, для підняття морального духу наших містян і наших військових. Ще приблизно у 2017 році я наполягав на тому, щоб наш депутатський корпус проголосував за позбавлення почесного ім'я почесного громадянина міста Конотоп Михайла Маміашвілі. А також я виступав за те, щоб перейменувати дитячо-юнацьку спортивну школу, яка носить ім'я Михайла Маміашвілі, в місті Конотоп з 2017 року. Фактично, це одна з причин, чому у нас тоді в депутатському корпусі відбувалася така конфронтація. Не хотіли перейменовувати. Сьогодні абсолютно одностайним голосуванням було перейменовано нашу школу і позбавлено звання Михайла Маміашвілі почесного громадянина міста. Хто він такий? А він є посібник Путіна, він є уродженцем, на превеликий жаль, нашого славетного козацького міста Конотопа. Він є помічником, радником Путіна, і він перший, хто приїхав до Криму вітати Гобліна Аксьонова з анексією Криму. І слава Богу, нарешті сьогодні депутати дійшли згоди і ту мою ініціативу, яка ще була 2017 року, підтримали. Я просто щасливий, я вважаю, що це дуже правильно. Тепер я, до речі, можу сьогодні розповісти про те, що наше комунальне підприємство Конотопське трамвайне управління від сьогодні має вже трошки іншу назву. Воно так, як було, так і є КТУ. Але тепер це Конотопське транспортне управління, тому що ми займаємося його розвитком, розширюємо можливості для того, щоб воно заробляло додаткові кошти для свого розвитку. Також сьогодні
вступило в дію моє розпорядження про початок процедури дерусифікації, а саме українізації. Я б навіть не сказав би це лагідно, а більше жорсткої українізації нашого міста. А саме, від сьогодні працює спеціальна комісія, яка готує рішення про перейменування вулиць, які носять топоніми, пов'язані з Московською Ордою. І я хочу сказати, що в мене особисто є кілька ініціатив, які я буду боротися, щоб воно саме так було. А саме, я народився на вулиці Тургенєва в місті Конотоп. Я виріс на ній. Ми знаємо, що це так званий російський там письменник і так далі, але ж прізвище-то у нього Тюрген, ну, тобто від тюркського пішло, і це ж Росія ним пишається. І я вважаю, що вулиця Тургенєва повинна мати назву нашого героя, нашого головнокомандувача Збройних сил України, нашого бойового генерала Валерія Залужного. Я з цієї ініціативи виступаю, і у нас, коли ми будемо готувати ці проекти рішень, до речі, я не скажу на відео, чому ще яка причина є для цієї назви, потім уже, коли пізніше, розповім. Так ось, я сподіваюся, що в нашому місті буквально вже незабаром не залишиться ніяких там Пушкіних. До речі, про Пушкіна я не один раз говорив, що це українофобія, його треба прибрати, пам'ятник. Невеличкий інсайт для вас. Уже пам'ятника Пушкіна в Конотопі немає. Він розсипався чуть-чуть. Ну, зовсім мається на увазі. Немає вже його. От. І я думаю, що в нашому центральному парку «Юність», коли, дасть Бог, закінчиться війна нашою перемогою, а вона закінчиться, і ми переможемо, у нас буде стояти на його місці пам'ятник Василю Стусу. Це буде дуже правильно. І я бачу, що зараз громада Конотопа ці всі ініціативи підтримує. Працюємо далі, і Україна переможе. Все буде Конотоп, все буде Україна. У Шосткінській громаді поступово відновлюють звичний ритм життя. Попри всі складнощі війни, місцеві аграрії провели підживлення озимих культур і вчасно розпочали посівну кампанію. Не поступаються їм і садівники-аматори. Останні вже відкрили дачний сезон і готують городи до посіву. У кожного сади, тому всі готуються к новому сезону. А що вже робите? Можливо, огород пахаєте, чи вже сієте картоплю? Ні, ще тільки гребемо і розсади вирощуємо, і все. Поки що так. Ми готуємося, дуже навіть. Якщо не посадиш огород, то зуби на полицю. А що робите? От ви говорите, готується, що робите? Як що? Картошку от уже посадили, залишилися грядки, так що розсада на окнах. Вот. Будем готовиться полным ходом. Радует то, что вот у нас огород в Воронеже, поле то, которое пустовало, и вот оно уже его засадили, не засадили, а вспахали. Это уже радует, что оно кому-то пригодилось за столько времени. А увеличили посевную площадь больше? Я думаю, да. Да. Ну, у нас добавка в семье, поэтому мы, да, мы увеличили посевную площадь еще на одного человека. З приходом весни побільшало роботи і у комунальників. Їм на поміч залучено місцевих безробітних, які перебувають на обліку в службі зайнятості. У нас щоденно проходить чищення міста, прибираємо від сміття гілок, вивозимо сміття, розпочали прибирати кладовища, будемо вивозити сміття. Також у нас зараз йдуть підготовчі роботи по підготовці дорожнього покриття для укладання асфальтового покриття. Це буде поточний ремонт. Якщо погода дозволить, підготовчі роботи будуть завершені до кінця поточного тижня. Потім розпочнеться укладання асфальту. За словами Геннадія Мелашенка, завдання номер один – після зими упорядкувати територію Шосткінської громади. Війна вносить свої корективи, але роботи нам досталь було і до, і після. Так що працюємо щоденно, працюємо, щоб місто наше було чисте. Спостерігаючи за тим, як оживає місто, піднявся настрій і у місцевих мешканців. Під променями весняного сонечка люди мріють про перемогу і про мир. Люди більш такі общительні стали, то якісь всі були дуже забиті. Ми переживаємо сильно, звісно, всі переживаємо дуже. Кожен день слухаємо радіо і переживаємо за всіх і за всіх. Про що мріяти, чого хотілося б? Щоб швидше кончилася війна і щоб мирно жили, як і раніше жили.
Оптимізму додає і той факт, що в громаді покращилася ситуація з продовольством та іншими необхідними товарами. Сьогодні в аптеку попала, є ліки в наявності, всі, що мені були потрібні, всі знайшла. Паливо теж є в наявності, і газ, і бензин. Відтак усі сили місцевих волонтерів спрямовані на допомогу українським військовим і мешканцям тих регіонів, де ведуться активні бойові дії. Вечір 28 квітня – 64-й день героїчного протистояння України широкомасштабній агресії Росії. Кожна з цих жінок у Сумах говорить про важливість перемоги української армії. В той же час, з перших чисел квітня, ці матері і родичі юнаків, що навчаються в Сумському кадетському корпусі, та викладачі борються за життя свого навчального закладу. На одному з КПП вони спільно перекрили шлях вантажній автівці. Представники поліції діалогу та районного управління поліції намагаються переконати пікетувальників та наполягають, необхідно пропустити машину на територію ліцею. Ми прибули сюди, перекрито автошлях, все. Тобто визивали вас? Тобто ми не розуміємо, що тут виходить, в чому складається дана ситуація. А хто звернувся до вас? Ну, хтось з вас, напевно, я ж не знаю. Є небайдужі громадяни, які говорять, перекрита дорога. Люди ж наполягають, що мають право на мирний протест і відстоювання власних прав на працю. Та нагадують поліціянтам, що вони присягали народу України. Ви перешкоджаєте руху транспорту. Ви нам не даєте роботу. Нам не задержуєте. Сім'ї нам задержать. Ми його не пускаємо на територію. Там наше майно. Майно батьків. Не потрібно. Не потрібно розхитувати ситуацію. Ми не розхитуємо ситуацію. Так ви розхитуєте. Я знаю, що ви звернулися з відповідними листами. Дане питання, вирішується. Як ви нас захищаєте? Ми зараз залишаємося без зарплати, без роботи, сім'ю нічим кормити. Військовий час. Як ви нас захищаєте? Покажіть. Дану ситуацію я розумію. Ми город втрачає кадетський корпус. І Україна втрачає майбутніх військових. Ганьба! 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 Автівка має вивезти майно Сумського ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою за розпорядженням керівництва Держприкордонслужби України до міста Хмельницького. Вивозиться майно з кадетського корпусу, попри всі наші благання, діти, працівники, батьки просять, будь ласка, зупинити це. Протистояння триває, значить, з 2 квітня там, чи з 1 квітня там, прийшли накази, да, і почався процес такого супротиву. Наказ до ПСУ про передислокацію до Хмельницького отримали у ліцеї 1 квітня. І відтоді люди стукають в усі двері, щоб не допустити цього переїзду. Вони вважають, у перші дні війни про ліцеїстів у прикордонному відомстві елементарно забули. Нині ж переконані, відбувається прихована ліквідація сумського закладу. У перші дні ніхто не реагував. 24 числа дітей евакуювали наші працівники. Державна прикордонна служба тут ніяких наказів не віддавала, ні за кого не хвилювалася. І пройшло там 37-39 днів війни. Приходять накази про якусь евакуацію, що тут якась загроза, коли вже, в принципі, наша область жила більш-менш спокійно. І голова адміністрації сказав, що сюди можна повертатися. Ми прикордонне місто, але на даному етапі зараз у нас спокійно. Кадети знаходяться вдома на дистанційному навчанні, як і всі діти Сумської області. Тобто дітей тут немає і потреби евакуації. Всі знаходяться вдома в безпечних місцях своїми батьками. Хто підтримує ваш протест? Батьки, працівники, діти. Ми ведемо сторінку в Інстаграмі, де постійно висвітлюються ці події. Жінки не опускають рук, розповідають, представники ДПСУ приховують від них мету переїзду. Намагалися нам пояснити, що це не так страшно, що всі ви повернетеся назад на свої місця, але в наказі чітко написано, що працівники, які не хочуть виїжджати до Хмельницького на даному етапі, пишуть заяви про звільнення. Але ж не всі працівники можуть просто взяти і виїхати, тому що у нас у кожного є родина, діти, батьки. Питання, як вони нам облаштують, там, ну, ми приїдемо, да, яке. Він не може дати на це зараз відповідь. Це неповнолітні діти, да? 8, 9, 10, 11 клас. Батьки дітей можуть не допустити, да? Батьки зараз вирішують на даному етапі. Це не курсанти, вони не є військовозобов'язаними особами, да? Дітей не пустять. Який вихід? Діти повертаються назад до шкіл.
да, до яких вони там раніше ходили, до того, як вступили до кадетського корпусу. Працівники не їдуть до Хмельницького, да, їх також попросять. Пишіть заяви на звільнення, це приведе до того, що відбудеться реорганізація чи ліквідація навчального закладу. Можливо, вони заберуть цю базу собі в Хмельницький, змінять 2-3 слова в назві і буде в них в Хмельницькому даний заклад. Наше місто знаходиться поруч з кордоном, але і Хмельницький знаходиться на цей час теж в такій зоні, яка теж буде... Да, небезпечною. А саме в Придністрові зараз в селі Ковбасне, це 300-360 кілометрів від Хмельницького, знаходиться величезний склад боєприпасів. План такий, щоб діти залишили кадетський корпус. Це діти орієнтовані на військову службу, їх навчали протягом 4 років. У них було патріотичне виховання, вони були налаштовані для того, щоб продовжувати свою службу в військових закладах вищих. Практично місяць до випуску. І такі обставини навколо нашого кадетського корпусу, вони не додають авторитету не для нашої влади, взагалі в Україні, не для ДПСУ. А як себе відчувають діти після того, що вони навчалися, після того, що у них були плани на майбутнє, і таким чином дітей зневажати батьків, зневажати колектив нашого кадетського корпусу. Місто Суми перенесло багато випробувань в останній час. І це ще для нас таке випробування з боку влади. Це немає слів. Мій брат навчається в кадетському корпусі. І те, що кадетський корпус хочуть перевести до Хмельницького, а ви ще все согласували, щоб він залишався в Сумах. І, типу, ну, це безпреділ. Я з пару кадетами зустрічався, розмовляв, вони теж вважають, ну, це безпреділ, тому що, ну, кадетський корпус, вони тут вчилися. Ну, як є поговорка, в гостях добре, а вдома краще. До місця пікетування приїхав депутат Сумської обласної ради Анатолій Єпіфанов. Говорить, комплекс, що збудований за кошти родини сумських меценатів Харитоненків, понад сторіччя слугував кращою базою військової підготовки артилерістів, а згодом і кадетів. Тут не 1 мільйон коштів Сумської області, тож і працювати навчальний заклад має саме в області. Мені ця душа болить. У нас тоже. За все. Я тут построил проходные, столовые. Это ремонтирую. Нельзя. Это Харитоненко. И я, почесний громадянин, садиться надо и говорить. А дітвору нашу, сумскую, я нікому не дам, поки живу. Голова Державної прикордонної служби за ці 3 роки ні разу сюди не з'явився, з колективом не зустрівся. З початку війни місяць ніхто не згадав про наших дітей. Жодної інформації, жодного наказу, нічого не було. Тоді, коли зняли блокаду навколо міста, раптом оці накази, як ніж в спину. Тоді, коли вже немає ракет, ну, над містом не літають, коли на Хмельницькому більше ці тривоги. Тепер нам їхати куди, в які умови, хто поїде? Це свідоме знищення нашого кадетського корпусу. Я працюю тут з першого дня. Ми знаємо, як ми цей... Створювали цей кадетський корпус, скільки життя, скільки, ну, сил доклали до цього. І що? Вивозять те, що вони не вкладали коштів, розумієте? Так, вони нам заробітну плату платили, так. Але за ці 3 роки матеріальну технічну базу вони не поліпшили. А сьогодні вивозять усе те, що ми створювали десятиліть, ну, майже 15 років. Державна прикордонна служба скористалася цією військовою подією. 3 роки знущалися над нами. Скільки було перевірок? Державний освітній аудит, достойно його пройшли. Це не турбота про наших дітей, це не їх захист. Це стратегія і тактика Державної прикордонної служби. Вчителі не поїдуть, діти не поїдуть і знищення. Розумієте? Цього вони намагаються зробити. Колектив дійсно у нас дружний, і скільки батьків, і всі ми намагаємось зберегти наш заклад. І так прикро, що ми звернулися і до обласної ради, і до Живицького, і написали звернення потім і до Верховної Ради, і зустрічались з представниками Верховної Ради вже в Сумах.
і до Офісу Президента, ми кругом стучимося, куди тільки можна. І наразі ніякого результату, а тільки навпаки. І от зараз ми перекрили дорогу, і що? Ну, ми постоїмо до комендантської години, але потім ми змушені будемо уйти, а військові, вони мають право заїхати. Тобто нема ще рішення такого, як який би ну, ми знали як колектив, а вже оце все майно, воно все вивозиться. Ну як так можна? І настільки, ну я не знаю, настільки, ви розумієте, на душі огидно від того, що зі своїми приходиться їм боротися. Чому так все? Коли вони до нас забирали, був такий пан фігура, який сказав, у вас все буде гарно, у вас ви будете краще ще працювати, і краще ваше життя буде, ніж було. Ну ми побачили, а тепер взагалі. Будемо до останнього, тут будемо ночувати, тут будемо. Ну ми не випустимо нікого, ми не дамо розгромити цей ліцей. Прийняте рішення, ну не правове це, зрозуміло, це йде рейдерське захоплення. Ну я думаю, поборемо ми це все. Ну, дуже боляче. Дуже боляче дивитись на дітей, котрі зустрічаєш в місті, вони кричать «Здоров'я бажаємо!». Дуже сумно, що такий заклад, якому вже за 100 років, і він нищиться на очах. Ну, я думаю, що правда переможе, Бог з нами, да, і Україна переможе. Бо це, ну, пробачте, це не українське рішення. Не на користь нашій державі. Це вперше за 30 років незалежності України великодні урочисті богослужіння через військову загрозу і дії комендантської години розпочались в українських храмах на світанку 24 квітня. Святу літургію в День Пасхи служать дуже урочисто, але нині час війни, тож служба скромна. Великдень Пасха – це найдавніше і найвеличніше християнське свято на честь Воскресіння Ісуса Христа. Подія, що є центром всієї біблійної історії і основою всього християнського вчення. Смерть Сина Божого на Христі, Його Воскресіння – це символ перемоги добра і життя над вселенною. Злом. Воскрес Христос і впали демони, воскрес Христос і радіють ангели, воскрес Христос і життя панує. Щороку в храмах звучать ці урочисті слова з проповіді святого Іоанна Златоуста. Через Сина людського, Господа нашого Ісуса Христа, смерть долається в самій своїй основі, бо викорінюється влада гріха і зла над людиною. Воскреснувши, Господь перемагає дію зла у своїй людській природі, і через те стає переможцем для всіх людей, знищуючи саму смерть. Так про це нам свідчить і апостол Павло у першому посланні до коринф'ян, кажучи, як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Коли ми віримо, що Христос воскрес із мертвих, коли вшановуємо цю подію святкуванням та сповіщаємо її всім через вітання, то ми тим самим стверджуємо також віру у вічне життя. На Великдень благословляємо святу Пасху. Обряд відбувається урочисто після святої літургії на церковному подвір'ї. Христос воскрес! Це великоднє вітання перший раз промовив Янгол до жінок-мироносиць, що прийшли в неділю до гроба Господнього. І ця великодня звістка єднає християн понад 2000 років. Побажання одне – Божої підтримки, Божої допомоги. Нехай воскреслий Христос перебуває з нашим народом сьогодні в цей час до часу перемоги і далі. Ми – древній народ, друзі, на своїй землі, мирний народ, трудолюбивий. І Господь ніколи не полишить нас. Ми надіємося, як сказав голова адміністрації обласної Дмитро Олексійович Живицький, вже в цьому році буде церква єдина в області, щоб був єдиний народ. Бо православні священники повинні займатися духовними справами, а не політиканством ніяким, тільки опікати своїх вірних, допомагати немічним людям, радитися, як краще організовувати богослужіння. Оце входить в обов'язок священнослужителів. Ми надіємося і віримо в це. Нехай Господь допомагає нам, українцям, перемогти в цій борні, жити у вільній країні, європейській, а все для цього у нас є. Амінь. Спаси Господь. Де двоє зібрались в ім'я моє, там і я серед них. Після урочистої служби у Воскресенському кафедральному храмі владика Мефодій відвідав бійців Сумського батальйону спеціального призначення. Немає слів,
щоб виразити вам подяку за вашу любов до своєї рідної землі. Ми ніколи не йшли грабити, вбивати чужі народи, бо нам Господь дав прекрасну землю, мабуть, найкращу у всьому світі. Наш народ мирний і трудолюбивий. Сьогодні воскреслий Господь наш Ісус Христос перебуває разом з кожним з вас. Він Спаситель і Творець світу. Прийшов на землю, щоб пройти земний шлях як Боголюдина, взяти на себе гріхи світу, перетерпіти муки, щоб ми звільнились і жили вільним життям, і вічне мали життя. Бажаю вам і вашим родинам Божої підтримки, Божої благодаті. У світлому і радісному дні Воскресіння Христового Свята Церква закликає небо і землю до святої Божої радості. Тож бійці на Великдень скуштували і освяченого великоднього хліба. 26 квітня 1986 року. Перша година, 23 хвилини, 47 секунд нового весняного дня. По обидва боки цієї тривожної телефонної розмови ще ніхто не розуміє, що в українському Чорнобилі сталася найбільша у світі ядерна катастрофа. Це вже згодом з'явиться визначення. Чорнобильська катастрофа – техногенна екологічно-гуманітарна катастрофа, спричинена двома тепловими вибухами і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, коли відбувся викид потужністю як 300 хіросім. Чорнобильська катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною Радянського Союзу, більшою частиною Європи, східною частиною Сполучених Штатів Америки. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько 300 тисяч осіб було евакуйовано із зон забруднення. А 36 років тому радянська влада напередодні святкування 1 травня приховала масштаби трагедії. Попри смертельну небезпеку радіації, примусово вивела киян на демонстрацію. За кілька днів після вибуху влада таки визнає, що на ЧАЕС відбулась аварія, і виїхати з української столиці стане майже неможливо. У Чорнобиль же терміново попрямували колони автобусів з ліквідаторами, звичайними людьми з усіх республік Радянського Союзу. 26 квітня 2022 року. В Україні триває третій місяць активної агресії Росії проти України. Але попри небезпеку ворожих обстрілів цієї весни, до скверу чорнобильців у Сумах прийшло більше колишніх ліквідаторів, ніж зазвичай. У кожного з них свої болючі спогади про Чорнобиль. 36 років пройшло, а що згадується? Все сталося, життя поділено напополам, до і після. Виїхав з Конотопа, привезли в Суми. В Суми транспортник кинули і привезли в Білоцерку, там догадались куди. І що доводилось робити? На криші, хранилище ядерного топлива. Якийсь захист був? Не було нічого. Голі руки. Скільки ви там пробули? 7 виїздів, 25 рентген. 25-35 секунд максимум. Ви розуміли, що це може бути для здоров'я проблеми? А там ніхто не питав. Ніхто не цікавився. У нас була друга закалка, зовсім друга закалка. Так як от час у наших хлопців, так і там у нас було тоді. На Чорнобилі було два сектора, 108 воєнських частей, 54 воєнські часті Київський воєнний округ і 54 воєнські часті Білорусі. 800 тисяч прогнали. Юль-август 86-го. Нас, ви із Сум туди поїхали? Так, так, нас цілий підрозділ поїхав, ну як, офіцери. До речі, ось перші, ну, якби... У пам'яті визвали нас 88 офіцерів у воєнкомат. Прийшли ми, пояснили ситуацію, сказали завтра о 7 годині з речами і на Чорнобиль. Прийшло 18. Ну ви знали, куди ви їдете, да? Знали, звісно, чим це загрожує? Так, так. А я закінчу інститут, у мене військова спеціальність. Дезактивація, третій, четвертий енергоблоки. Якраз саме. І взагалі це наш цей батальйон вважався як, ну, спеціалізований, і тому нас використовували в самих таких небезпечних місцях. Дезактивація. А за нами йшли потім будівельники, які вже будували цю саркофаг, цю стіну. Я що хотів сказати? Як приходить війна, всі звертаються до Бога,
і солдата. Як війна закінчується, Бога забувають, а солдата судять. З нами те ж саме. Там ж саме вийшло. Бо ті, хто це, потім казали, ми вас не посилали. Прості люди казали, всі ми чорнобильці і так далі. Ось зараз опять прийшло, і теж неоднозначно, так мені хотілося б, щоб хоч ми не забували у цих воїнів, у цих героїв, які захищають. Сергій Кухаренко служив у 2-му батальйоні хімзахисту 25-ї бригади. Приходить до меморіалу жертвам Чорнобиля із пам'яткою. Там подяка від командира військової частини. За те, що виконуючи завдання радянської влади в складній ситуації, проявив мужність і стійкість, високі морально-політичні і психологічні якості. За те висловлюють йому сердечну вдячність за зразкове виконання патріотичного обов'язку перед батьківщиною. Яким був цей обов'язок, зберегли відеокадри. Люди без спеціальної захисної екіпіровки, яка від невидимої, але смертельної радіації не захищала. У мене теж 4 виходи на кришу є. Ну, не тільки на кришу реактора. Була криша і кафе, що між реакторами стояло. Кафе «Ромашка». А скажіть, будь ласка, ви поїхали в Чорнобиль із Сум чи? З Сум по призиву воєнкомату. Ну, це як я сам партизан. Чи знали куди? Знали, що прекрасно знали. Ну, якщо не ми, то хто? Так же, як і зараз. Всі хлопці, що захищають нашу батьківщину. Я приїхав туди десь 17 сентября. А це як я саме оттуда приїхав 20 число декабря. Минута півтори відсіла. Сирена завила, пробіжали, там викинули, закинули контейнер, там чи блок, чи. Це як я саме, ще желізо, яке там валялось. А самі хоч захист був у вас якийсь? Якщо не цьому, то б захист був. Робили передник спереді, передник ззаді. Самі робили собі зі свинця защиту, яку могли. Та здоров'я яке, зуби зразу полетіли, глаз уже потух. Один, вторий едва бачить, все боюсь операцію робити. Самый красивый был пейзаж – это зона мертвого леса вот этого. Там невеликий участок, ну, десь так, метров 200, наверное, может, трошки больше. Сосна без иголок – это дико для нашего этого. И ярко-зеленая трава, и ослепительно белый снег. Припять мы выдраили, к 7 числу у нас была команда, что все должны вернуться в Припять. 7 ноября, поэтому мы драли и чуть ли не языками. Ну, а что ж, мы вот, парад должен быть, да, при любых обстоятельствах. Да.
26 квітня – скорботний чорнобильський день. Кожна нова річниця віддаляє нас від тієї техногенної ядерної аварії. Але час не повинен стати для нас забуттям тих подій, акцентує сумський міський голова. Бо щороку це нагода вшанувати реальний особистий подвиг кожного ліквідатора, який реально рятував світ від променів потужної радіації. Ми згадуємо, як це було. Тому що в ті часи не всі розуміли, що відбувається. 1986 рік – це був страшний рік не для тільки нашого міста, міст України, всієї України. Це була трагедія всесвітнього масштабу, тому що така техногенна катастрофа, яка тоді відбулася, вона розмірів більших не мала в усій історії. Але її зупинили. Її зупинили ви. І зараз ви мені кажете, дякуємо, що ви прийшли, так, що ми прийшли. Друзі, ми вам дякуємо за те, що ви прийшли зараз. За те, що ви зробили тоді. Я думаю, що ми ніколи не забудемо, що тоді було. І сьогодні, коли російські загарбники знаходилися в Чорнобилі, і те, що вони там робили, це каже про те, що вони не знають, не знали, а може просто забули. І треба просто їм нагадати, і не тільки це, що відбувалося тоді в Чорнобилі. Не можна було чіпати те, що вони чіпали. Не можна було робити те, що вони робили. Вони просто не знають. Вони не знають цих трагедій. І те, що вони зараз роблять в нашій країні, ця війна, яку вони розпочали, вони, мабуть, не розуміють, що вони роблять. Коли вони кажуть про два дні до Києва, про тиждень захоплення Києва, зараз вони кажуть про велику операцію на Донбасі, вони думають, що можна прийти на чужу землю і її захопити. Я думаю, що точно цього не відбудеться, тому що є такі люди зараз в окопах, як ви тоді. Коли ніхто не думав про своє життя, коли ніхто не прогнозував, що буде завтра, а просто хотів зробити це сьогодні. Захистити людей, захистити нашу Україну і зробити так, щоб був спокій, здоров'я, мир тоді. Тоді була трагедія велика. І зараз величезна трагедія, тому що ми бачимо, скільки людей вже загинуло. Що саме от зараз в цей час ідуть бойові дії, іде війна. Що вчора відбувалося в Білопільському, Тонтопському районах. Що вони жодного часу не дадуть сьогодні передихнути. Вони кожен день сьогодні стріляють, бомблять. І, на жаль, в тому числі і мирне населення, яке просто не встигає покинути свої домівки, те, що було в Одесі, те, що в інших містах відбувається кожен день. Сьогодні складно казати про гарне, добре, але треба. Я хочу вам побажати сьогодні здоров'я, здоров'я і здоров'я. Миру, миру і миру. Всій нашій Україні, кожному миру в душі, спокою, добробуту і процвітання нашій Україні. І велике спасибі сьогодні вам, як захисникам, і велике спасибі сьогодні всім військовим нашим, які боронять наше місто, захищають наше місто. Всім структурам правопорядку, які забезпечують порядок в нашому місті. Всім волонтерам, всім тим, хто сьогодні забезпечує життєдіяльність нашого міста. Всім комунальникам, медикам, працівникам освіти, хто сьогодні дистанційно, але навчає наших дітей, і наші діти отримують атестати обов'язково наприкінці навчального цього року. Я думаю, що у нас буде ще не один мирний рік навчальний для наших дітей, для нашої України. Слава Україні! Ви тоді пішли, як і сьогоднішні наші сучасні вже добровольці, всі, хто став десятки тисяч на захист, які не тільки на Сумщині показали, як треба любити і захищати землю, так і по всій державі. А той урок, який винесла та катастрофа, він не дає спокою нашому ворогу, тому що ми бачимо, як вони себе поводили в Чорнобилі, як поводять в Енергодарі. Вони реально хочуть повторення такої трагедії. Я впевнений, що цього не станеться, але той урок, який вони отримали знову в Чорнобилі, він їм нагадає на все життя. Тому дякую ще раз за ваш подвиг. Слава Україні! Героям слава!
Міська рада виконує всі свої зобов'язання, всі програми відповідні були прийняті, і всі соціальні пільги, які потрібні чорнобильцям, державні і міські, вони нараховуються і будуть виплачені. Саме головне, що на сьогодні, я хочу сказати, так, це була одна війна, сьогодні ми живемо і працюємо в умовах теж війни, але ми обов'язково дякуємо цим людям, що вони перенесли цей весь тягар і взяли на себе цю відповідальність в той час. Ми вклоняємося їм і бажаємо теж міцного здоров'я і довгих років життя. Біля меморіалу жертвам Чорнобиля – червоні гвоздики, символ скорботи. 26 квітня – День Чорнобильської трагедії і Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Самі ж чорнобильці дякують нині українським захисникам. Незважаючи на військовий стан і дякуючи Збройним силам України і нашим учасникам тероборони, ми сьогодні змогли прийти до пам'ятника жертв Чорнобиля. Сьогодні 36-та річниця Чорнобильської трагедії. Ми прийшли вшанувати своїх побратимів, які також брали участь у війні, атомній війні. Але, на жаль, на той час ця атомна війна також була загрозою не тільки України, а багатьох країн світу. З кожним роком чорнобильців все стає менше і менше. Як говорить статистика, у 21-му році у нас по Сумській області життя ушло в 5 разів більше чорнобильців, ніж попередні роки. Але ж все-таки чорнобильці пам'ятають цей день, хоч він і день трагедії, але ми пам'ятаємо. Завжди зустрічаємося біля цього символу. Нашої організації близько 700 чоловік. З 1 січня цього року так, чорнобильці, які були через підприємство, була підвищення пенсії. Це в зв'язку з тим, що ми 3 роки їздили до Києва, писали про те, що чорнобильців розділили на 2 категорії. Ті, які були через військомат, і ті, які були через підприємство. Але, на жаль, всі виконували свій обов'язок і виконували роботу в самих жахливих умовах. То ми врахували, що це несправедливо. Ну і добивалися і справедливості, дякуючи депутатам і владі, все-таки почули нас. І з 1 січня була перерахована всім іншим чорнобильцям пенсія. На ліки виділяє обласна рада. Кожного року виділяє обласна рада нам одну і ту ж саму суму. Якщо в цьому році ви ж знаєте, наскільки ліки подорожали, то я не знаю взагалі, як ми їх будемо придбавати, тому що в тому році в нас на людину на рік було 291 гривня. Наш диспансер чорнобильський працює в штатному режимі. Зараз і працює поліклініка, і стаціонар, так, як і в звичних умовах. Чорнобильці можуть звернутися, полікуватися, як амбулаторно, так і стаціонарно. Сьогодні я хочу побажати всім чорнобильцям, і не тільки чорнобильцям, всім чимчанам мирного неба, щастя, добра, здоров'я, злагоди. І хай ми дождемося того дня, коли на Україні буде перемога. Слава Україні! Війна війною, а дзюдо по розпорядку. З 24 лютого спортивне життя в нашій країні потерпіло кардинальних змін. Тому відновлення тренувань для юних спортсменів – як ковток свіжого повітря. На даний момент всі зараз спортсмени, які чемпіони прозвіли, роз'їхались, хто в Європу, хто тут на території України. Збираємо потихеньку їх, починаємо працювати. Вже місяць десь працюємо. На даний момент змагань, на жаль, немає. Підтримуємо спортивну форму, рухаємось далі, щоб не сидіти вдома. Коли відкрили спортзал, нас пройшло дуже багато, і ми всі були дуже щасливі, тому що довго не займались, місяць або навіть півтора. Це дуже приємно. Ми дуже сумували за тренуваннями, та нам подобається цей вид спорту, і через це дуже просили тренерів відновити тренування. Так, прям кожен день просили, щоб хоч десь 3 рази в неділю, щоб були тренування. Дзюдо вважають не тільки видом спорту, а й бойовим мистецтвом. Діти починають займатися цією дисципліною за ініціативи батьків та для самооборони. Батьки, в свою чергу, задоволені захопленням дітей і відзначають професійну роботу тренерів. У мене займається тут 2 дітей. Раніше 3 займалися, але він вийшов в інститут, зараз займається 2 – Лера і Степа. Вибрали ми дзюдо, тому що
у меня сын ходил и на гимнастику, и на акробатику, ну, и дзюдо, он понял, что он мальчик, ему надо это обязательно. Ну, а девочка, ну, он бросил гимнастику ради дзюдо. А девочка, почему? Потому что, ну, я сама ращу детей, как бы у нас нету папы. И, ну, я понимаю, что она должна быть сильная. И ее никто, мальчики, просто не трогает, ну, заигрывает. Поэтому дзюдо, оно дает силу, мужество. Во-первых, они, ну, им даже уроки не надо, они сюда бегут. Вот сюда их заставлять не надо, а уроки надо. Поэтому, как бы, ну, и тренера плюс хорошие, и поездки, соревнования, ну, очень сейчас не хватает, ну, потому что война, и хочется, конечно, вернуться в эту атмосферу. В залі дзюдо займається мій син, якому 10 років. Він займається цим видом спорту вже 3 роки. Нам дуже подобається підхід тренерів до дітей, і також сам вид спорту нам подобається. Я сам займався також спортом, і ну, мій син теж має займатися спортом, я так вирішив. Чому вибрали дзюдо? Тому що цей вид спорту, по-перше, ну, як на мою думку, чоловічий, по-друге, він розвиває фізичні якості хлопця дуже добре. Також, на мою думку, він добре розвиває розмові здібності дітей. Дуже скучали за цим видом спорту, так як у нас почалася війна на Україні. І майже місяць, півтора місяця майже ми не займалися цим видом спорту. Дитина дуже сумувала за тренуваннями, не було для дітей енергії, так, але розуміємо ситуацію, яка відбувається у нас на Україні. І тому терпіли. Чекали, ну, також сумували за цим видом спорту, за самою обстановкою, за тренерами. Юні спортсмени живуть спогадами про той щасливий час, коли мали можливість приймати участь у турнірах, чемпіонатах. Говорять, не вистачає змагального ритму і мріють повернутися до тієї незабутньої атмосфери з призами та підтримкою вболівальників. В Нижні ми були, потім в Равнах, ну, саме останнє – це в Слов'ян. В Слов'янськ ми їздили з ночівкою, 3 дні ми там були. Нам дали кубок. А ще ми були в Нижні, там давали мішки за перше, за друге і за третє. Я багато їздила. У мене 20 медалей, дуже багато у мене медалей, кубків. Хочу виповнити майстра спорту, здобути розряд, звичайно, стати чемпіонкою України, як і кожен спортсмен з нашого залу мріє про це. Спорт в цілому і дзюдо, зокрема, сприяє не тільки фізичному розвитку, а також відкриває шлях юним спортсменам до вищих навчальних закладів. На даний момент наші ведучі спортсмени України, навіть от у нас є Сумський державний університет, там майже вся збірна навчається. Так що, якщо є здобутки, там призер України, майстер спорту, набагато легше навчається. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» продовжують наполегливо працювати, щоб в майбутньому гідно представляти Сумщину на теренах України та на міжнародній арені.